Громадська організація «Студентство» займається волонтерством та громадською діяльністю, каже заступник голови організації Богдан Загорунко. 21 травня прийшли на працю, а замок у дверях до офісу, що знаходиться за адресою вулиця Покровська, 23А, замінений. Через це 22 травня написали заяву до поліції. І зараз ми не можемо потрапити до офісу, у нас там печатка, наші волонтерські речі, те, що ми збирали, все є, ми не можемо просто туди потрапити. Приміщенням студентство користується згідно із договором суборенди, каже виконавчий директор громадської організації Арана Санчес Маркос Мігель із товариством з обмеженою відповідальністю «Манкі Бразерс» з листопада 2021 року. За словами чоловіка, цьогоріч, 5 травня, він написав заяву до «Манкі Бразерс» щодо наміру розірвати договір суборенди. Вирішили розірвати договір відносно форс-мажору, бо зараз військове положення і просто нам недоцільно. Ми знімали, рендували і вирішили, що будемо з'їжджати. Це там адміністратор, де це Ігоря, адміністратора Monkey Brothers, о тому, що будемо з'їжджати, відправили сообщення, відправили новій почті, підписаною бумагу, о тому, що повідомляємо. В ітогі дві неділі з нами ніхто не зв'язувався, після двох моїх сообщень, о тому, що, чому ніхто не зв'язується, в чому діло, що происходит? Мне сначала сказали, что юристы изучают договор, а второй раз уже сказали, что нет, вы не можете съехать, и в общем-то что следовало там, нас начали обвинять в том, что нам нужно платить компенсацию. Арана Санчес Маркос Мігель у телефонній розмові із журналістами розповів, що суборенду приміщення сплачував справно, гроші заплатив і за травень місяць. Вони вимагають від нас 30 що 30 тисяч гривень за те, що договір буде розірвано не за умовами договору, хоча за умовами договору у нас все чисто, і не хочуть з нами йти на співпрацю, на контакт. Волонтери громадської організації викликали до свого офісу поліцію. Нам то заявлення, яке ми 22 мая воскресенья подавали, поліція відвергла, но объяснение, почему, мы еще не получили. То есть мы ждем. Поэтому вчера, понедельник, 23 мая, мы написали новое обращение в полицию, где описали ситуацию, написали, по сути, новое заявление. То есть под тем предлогом, точнее, под обвинением, что арендодатель занимается вымогательством, и мошенничеством, таким образом. Щоб з'ясувати ситуацію, журналісти Суспільного намагались зв'язатись із директором «Monkey Brothers» Володимиром Волковим. Телефоном чоловік розповів Суспільному, що ніяких договірних зобов'язань громадська організація «Студентство» із «Monkey Brothers» немає. Про існування громадської організації до 23 травня він не знав. Офіс за адресою Покровська, 23А, здає фізичній особі Маркосу Мігелю, у якої є заборгованість по оплаті за оренду. Володимир зазначив, що компанія «Monkey Brothers» не має відношення до заміни замку на офісі та не знає, хто це зробив. Чоловік пропонує суборендарю самому відкрити замки. За словами адвоката Віталія Харькова, договором передбачено, що орендар має право обмежити користування об'єктом оренди, поки не буде розрахунку, якщо розрахунок просрочено на 10 днів. Але виникає колізія, тому що вони там мають своє майно, вони мають право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном. І якщо там є їх майно, то ніхто не може обмежити їх у праві користування їх майном. Об'єктом так, але майно мають право надати доступ до майна. У таких випадках адвокат радить фіксувати факт заміни замку та звертатись до правоохоронних органів, а також до суду із позовом щодо доступу до майна. Чи мають право вони самостійно усунення перешкод слюсаря і відкривати ці замки? Ні, це буде самовправство. І це буде пошкодження об'єкту оренди. Читаючи саме цей договір, там передбачена компенсація за завдані збитки. І прописано, що за рахунок авансових та забезпечувальних платежів орендар має право повністю компенсувати собі збитки. Збитки маються матеріальні, тобто якщо завдана шкода приміщенню або щось зруйновано і так далі. А інколи може йти мова про таку річ, як упущена вигода. Тобто вони не повідомили, вони б могли здати іншій людині об'єкт оренди, а інша людина знайшла собі щось інше, поки вони вирішували свою суперечку.
Аби дізнатися стан розгляду цієї справи у поліції, Суспільне надіслало інформаційний запит до Головного управління Нацполіції в області. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Владислав Кіщук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.